експерименти з кольорами. Вже третє я щойно зіпсувала. Просто перечавлю купу яєць. Це було в межах експерименту. Всім привіт! Сьогодні я буду розписувати писанки. Замовила вже видуть яйця в майстерні Оксани Білоус. Купила барвник в АТБ, тут набір стандартних кольорів. Помаранчевий цього разу використовувати не буду. Зараз зроблю синій, червоний, зелений та жовтий кольори. Та потім в процесі покажу, як я їх змішую, щоб отримати різні відтінки. Та ще один стаканчик мені потрібен на оцет. Також у мене є різна література для натхнення. Фарбу готую за рецептом на упаковці. Тепер стаканчики винесу в іншу кімнату, хай собі холонуть і не розносять аромат оцту. До речі, ні в якому разі не можна окунати розписане воском яйце в гарячий барвник, оскільки віск поплавиться. Ще не починала нічого робити, а руки вже в барвнику. Запалюю свічечку та починаю творити. Спочатку треба замалювати або ж сховати під віск деталі, які я хочу лишити білими. На першому яйці я лишу білими тільки крапочки, а ще завдяки цьому трішки полегшу собі завдання та націлюсь на створення прямих ліній. Після невеликого розігріву я вже більш готова писати лінії, і це якраз доречно, бо цю писанку я хочу почати саме з центральних ліній. В минулому році я зробила одну писанку з рибами, а іншу з птахом. В цьому хочу продовжити традицію з тваринами та підвищити рівень. Буду малювати баранця. І я чомусь дуже переживала перед початком, довго не могла змусити себе зробити першу лінію, бо надто боялась все зіпсувати. Тому відійшла від роботи на півгодинки, щоб зібратись з думками та наважитись на розпис. З новими силами повернулась та все ж зробила саме так, як хотіла. Щоб барвник не потрапив у яйце, воском закриваю дірочки, що залишились після видування. Також, щоб барвник краще взявся та уникнути плям при фарбуванні, кожне яйце мию в оцті і тільки потім окунаю у барвник. Упс, одне забула опустити в оцет. Наступним етапом закриваю деталі, які хочу лишити жовтими. Я захотіла промалювати шерсть на баранці, тому зафарбовую не повністю, а залишу кілька рисочок, які потім заповняться іншими кольорами. Поки я продовжую наносити віск на жовті деталі, та тут не відбувається нічого особливого, розповім про свою минулорічну помилку. Як я вже казала на початку відео, не можна опускати розписане яйце в теплий барвник. Усе здається логічним, але торік я так хотіла якнайшвидше почати фарбувати, що не дочекалась повного охолодження барвника, через що віск частково розплився. Мені було дуже прикро, адже я і так замовила всього 5 яєць, та 2 з них були з тріщинками. І ось вже третє я щойно зіпсувала. Тоді вирішила все ж домалювати та подивитись, що з цього вийде. І ви знаєте, мені навіть подобається. Воно виглядає ніби зістареним, особливим та гарним по-своєму. А зараз починається моє улюблене експерименти з кольорами. Я хочу отримати щось цікаве, для цього треба по черзі занурювати яйце в різні кольори. Для цього яйця я хочу отримати якийсь бірюзовий відтінок, тому по черзі занурюватиму у блакитний та зелений кольори.
Наступне занурю спочатку в жовтий, потім в червоний та знову у жовтий. Щоб при цьому не зіпсувати жовтий барвник, протру серветкою яйце після червоного. До речі, колір вже й так вийшов гарним та цікавим, але я все ж таки продовжу занурювати. Вийшов легенький помаранчевий, все ж таки додам знову червоного. Гарний колір, так його і залишу. І цей неймовірно красивий. Камера не зовсім передає, а я, якщо чесно, не надто розбираюся у відтінках кольорів, тож не можу сказати, який це. Та на мій смак саме те. Писанці з баранцем хочу додати пару відтінків салатних. Для цього на зовсім трішки кину у зелений барвник, а коли перекрию цей колір воском, знову занурю у зелений, щоб колір став більш зеленим та насиченим. Та важливо пам'ятати, ми завжди рухаємось від світлих відтінків до темніших. Тому на цьому етапі я не роблю колір дуже темним чи насиченим. Він має залишатись достатньо світлим, щоб наступні кольори могли його перекрити. Також, чим довше яйце перебуває в барвнику, тим інтенсивнішим стає колір. Але водночас барвник сильніше впливає на шкарлупу, і вона може пошкодитися. Тож тримати яйце в фарбі занадто довго не варто, інакше шкарлупа стане занадто пористою, як у старій рекламі. Тут я додала багато різних деталей, і тепер головне не забути перенести кожну на інший бік. Бо це було ще одною помилкою минулорічного розпису. Це не надто помітно насправді, якщо не знати, але хочеться, щоб все було максимально симетрично та правильно, особливо враховуючи, що ці яйця я розписую на подарунок. Відправляю у зелений колір, потім у жовтий та ще раз у зелений і паралельно розписую іншу. Ще я хочу розповісти, чому я замовляю яйця вже видутими, а не купую в магазині та не видуваю самостійно. Цьому є ряд причин. Перша, я майже не їм яєць. Друга, майже завжди на магазинних яйцях є штампики, які фарба не перекриє повністю. Коли я ще не знайшла, що можна купувати заготовки, намучилась у пошуках. Це дві основні, але є і третя, хоч і другорядна, але в сукупності з попередніми також має значення. І я переживаю, що в мене не вийде. Ні з першого, ні з 10-го разу, і в процесі я просто перечавлю купу яєць. Коли я навчалась в художній школі, у нас було кілька уроків по писанкарству. Для цього треба було видути вдома яйце та принести в школу. Дитячі руки погано слухались, і вдома я перебила не менше десятка, та трохи отримала від мами на горіхи. Зовсім трохи, насправді, були і більші провинності та наганяї в моєму житті. І хоч я давно вже не дитина, і з того часу пройшло більше 20 років, повторювати не самий приємний досвід з видування не дуже хочеться. Тим не менш, якби не дві попередні причини, я б обов'язково спробувала б. Але купити вже готові виходить значно простіше, хоч і дорожче. За кадром я занурила його ще в синій та червоний кольори. Відразу воно виглядало фіолетовим, зараз більше схоже на темно-синій, але все одно дуже гарний відтінок. На цьому яйці я більше нічого не буду домальовувати. Тут теж трішки деталей лишилось, і тут небагато. У мене, до речі, вже дуже сильно болить спина. Ще я вся червона, ніби рак варений, але дуже хочу закінчити зараз. Оно й писачок також закипає від роботи.
Ну, насправді він підкоптився, треба почистити. Хай підсихає, а я поки буду вмивати від воску цю писанку. Зараз дізнаємось, яка вона. Мені дуже цікаво. Але пам'ятаєте, що на початку ми закривали дірочку воском, щоб рідина не затікала в яйце. Так ось зараз її необхідно прибрати, щоб писанка не луснула під дією тепла від свічки. Тримаю писанку над вогником, щоб віск розплавився, та акуратно знімаю його серветкою. О, листочки гарненькі вийшли. Я переживала, що можуть не вийти, а вони вийшли. Яка краса. Те ж саме роблю з наступною писанкою. Ще одна краса. Мені дуже подобається. Баранець весь цей час купався в синьому, лишу його підсохнути. Я трохи прибрала на столі зайве, тепер лишилось вмити останню писанку. Не забуваю відкрити отвір.
Ой-ой-ой-ой-ой. Треба швиденько нагріти і витерти. Але все, від копоті лишився слід. О, ще схоже, що фарба не до кінця висохла, бо лишає сліди на пальцях. Наступного разу зроблю баранця з білою вовною. Тут нерівномірно пофарбувалось, певно, через те, що я забула на початку помити це яйце оцтом. Це ніби трохи вибивається, бо два зелено-сині, а це червоне. Давайте тепер ще раз подивимось все поближче. На жаль, не обійшлось без неточностей, але загалом я задоволена. Мені подобається, що в мене вийшло. Ой-ой-ой. Все-таки потрапила вода в писанку. Дивно, бо я не помітила, щоб вона проходила, яйце добре трималось на поверхні і бульки не йшли. Ще й так багато її там. Витрусила водичку. Ось так воно виглядає поближче. Вийшло трохи затерте, трохи втратило колір, місцями колір потрапив не туди. Намагатись змити неточності в такому випадку вже не варто, бо ця фарба доволі легко змивається водою. Я в минулому році таким чином змивала фарбу просто під краном, щоб в кінці отримати колір, який не міг би вийти з попередніми шарами фарби. Це було в межах експерименту. Дуже подобається поєднання цього насиченого синього кольору та жовтого. Що ж, мені дуже сподобався процес розпису, та кожного разу, коли сідала монтувати це відео, хотілося розписувати знову. Сподіваюсь, вам захочеться також. Напишіть в коментарях, котре вам сподобалось найбільше. А у мене на сьогодні все. Донатимо на Збройні Сили України та до зустрічі в нових відео.